Наступний тиждень матиме вирішальне значення для майбутнього Великої Британії, так заявила прем'єр країни Тереза Мей в інтерв'ю каналу Sky News. Адже на кону доля угоди про Брекзит. Уже наступного тижня її мають затвердити на позачерговому саміті ЄС. Утім, найбільша перешкода – це подальше голосування у британському парламенті. Проти угоди і опозиція, і частина партії самої Мей. Багато хто навіть вимагає, аби прем'єрка пішла із посади. Я вважаю, що ця угода відповідає національним інтересам. Наступні 7 днів стануть вирішальними. Вони будуть важливими для майбутнього нашої країни, для працевлаштування громадян, для їхнього добробуту, майбутнього їхніх дітей та онуків. Зміна лідерів на цьому етапі не полегшить переговірний процес, а радше зробить ситуацію ще заплутанішою, а це загрожуватиме відтермінуванням Брекзиту.